Пошуки гастрономічних новинок починаємо в інтернеті, а тут порад щодо новорічного меню безліч. Перш за все рекомендують потішити прихід чорної змії кроликом. Натомість жодної птиці на столі. Щодо риби у новорічному меню думки розходяться. Телеведучий програми «Смачного» на першому місцевому Віктор Данило впевнений – це чудова нагода спробувати екзотичні страви. Наших українців ніхто вже не переробить. І тих, хто жив в Радянському Союзі – це заливна риба, салат олів'є. Але я би на рік змії, не знаю, чи це можна таке казати, але порадив би спробувати страви зі змії. Я їх їв, скажімо, в В'єтнамі. Це несподівані дійсно смаки, ні на що не схоже м'ясо. Та яке ж свято без новинок у гардеробі? Зустрічати рік чорної змії рекомендують у чорному вбранні. А далі – політ фантазії. Блиск, мішура, стрази, тканини зі зміїним орнаментом. Візажистка Мар'яна рекомендує доповнити новорічне вбрання цікавим макіяжем. Для зустрічі новорічної ночі підходять такі відтінки, як чорний, темно-синій, смарагдовий, зелений, фіолетовий. Дуже змія полюбляє фактично близькі такі розсип золота. Тому якби в макіяжі так само потрібно використовувати щось і стрази, і різні мерехтливі елементи. Макіяж повинен фактично доповнювати образ повноцінний, а не перекривати його в загальному. Обирайте свій стиль і настрій, та пам'ятайте, стіл і вбрання мають бути яскравими. Ми також вирішили вшанувати прийдешній рік змії. І до новорічного свята майже готові. Принаймні, я вже обрала нове взуття зі зміїними мотивами. Підібрати святковий гардероб і вам бажаємо Олена Семенович, Юрій Кобів, Артем Лаговський і весь колектив новин Рівного.